будинку по вулиці Генерала Карпенка відкрили меморіальну дошку загиблому військовому. Миколаївські родини отримали соціальне житло. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв, у студії Володимир Степанов. На стіні будинку по вулиці Генерала Карпенка 2/1 відкрили меморіальну дошку миколаївському бійцю Олександру Калиновському. На захід зібрались друзі, родичі та бойові товариші військовослужбовця. Усі знають його як найщирішу, найдобрішу веселу людину. Завжди був душею компанії, завжди піднімав усім настрій, завжди ходив із посмішкою і радів цьому життю. Нікому не відмовляв у допомозі, усім допомагав, підтримував. Таким Юрій Гайше запам'ятав свого кращого друга Олександра Калиновського, який загинув у 22 роки на сході країни під час бойових дій. Юрій Гайша – один із тих, хто прийшов шанувати пам'ять бійця на відкритті меморіальної дошки. Завдяки мужності наших розвідників вдалося уникнути значно більших втрат. А згодом ми узнали, що серед цих трьох воїнів був і наш миколаївець Олександр Калиновський. Дозвольте урочистості з нагоди відкриття меморіальної дошки Олександру Геннадійовичу Калиновському вважати відкритими. Ігор Домбровський разом із Олександром Калиновським служив у 72-й окремій механізованій бригаді. На відкриття меморіальної дошки чоловік приїхав з Києва. Ця світлина повністю відображає його образ. Таким Сашка я запам'ятав, коли зустрілись перше з ним. Це перед тим, це була весна 2014 року. Він, знаєте, він і був і в військовій справі, так само таким успішним, веселим. Про Сашка можна багато казати, багато про кожного загиблого можна казати. Але, знаєте, усвідомлювати треба головне, що ці події, які зараз відбуваються, вони повинні бути не замовчувані. Вони повинні бути головними в риториці будь-кого. Тут, у будинку на вулиці Генерала Карпенка, раніше жив Олександр Калиновський. Його сусіди виходили до мікрофону та згадували хлопця. Я цього чоловіка знав з дитинства. Він собачником був, він дуже любив свою собаку. Спочатку він підбирав собак, яких збивали, а потім він взяв боксера. Я допомагав його дресирувати цю собаку. От він погиб 22. Ось він загинув у 22, а на той момент, який я з ним познайомилась, йому було 17 років. Він нашим сусідом був. Можна бути чоловіком у 20, але не бути ним у 30. Ось він уже в 17 був чоловіком. Його мама сама виховала. Він дуже поважав жінок. Цього року це 8-ма меморіальна дошка, встановлена в пам'ять про миколаївських бійців, які загинули під час російсько-української війни. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, 29 жовтня 2014 року Олександр Калиновський був смертельно поранений в бою з диверсійно-терористичною групою під час встановлення спостережного посту в районі села Петрівське Донецької області. 12 миколаївських родин отримали соціальне житло. Лілія Тихонова чекала на квартиру 9 років. Жінка працює двірником в Інгульському районі. Я працюю в житлово-експлуатаційному підприємстві Миколаївської міської ради «Зоря». Жила в гуртожитку і завдяки всьому отримала квартиру. Звичайно, це вже не гуртожиток, це вже квартира своя. Будинок знаходиться у Корабельному районі по вулиці Айвазовського. Квартири обладнані всім необхідним. Продати або обміняти не можна, адже це соціальне житло, говорить начальник відділу обліку та розподілу житла міськради Сергій Войтович. Це перший поверх. Три під'їзди у першому поверсі, в кожному під'їзді по 6 квартир. Окремий вхід, окрема система водопостачання, теплопостачання, електропостачання. Ці квартири повністю, повністю облаштовані, заходять та живе. Люди, отримавши ордери на ці службові квартири, вони там зареєструються. Однак ці квартири не можуть на сьогодні час бути продані, приватизовані, обмінні та інші, тому що вони є службовими. Ордери на квартири отримали 4 медики, 4 освітянина, 2 працівника культури та 2 працівника житлово-комунального підприємства. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.
На цьому ми завершуємо ранковий блок новин. Зараз передаю слово колегам з нового дня. Наступний випуск дивіться вже о 13:30. До зустрічі!